Окупаційна влада Енергодара незаконно призначила голову адміністрації міста. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Дмитро Орлов. Ним став працівник російської корпорації з атомної енергії «Росатом» Едуард Сєновоз. Про ситуацію у самому місті Суспільному розповіла керуюча справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради Яна Дабіжа. За декілька останніх днів якось обстріли зменшилися по місту взагалі, обстрілів не відбувається. Із основного, що це турбує людей, це введення російських рублів в обіг і виведення гривни. За моєю інформацією, людям обмінюють українську гривну на рублі, на купюри, які вже виведені з обігу в Російській Федерації. Пенсії, всі соціальні виплати виплачуються, всі соціальні виплати, які були нараховані людям до 24 лютого, виплачуються. Після 24 лютого ті категорії людей, які мають право на ці виплати, не можуть їх призначити, тому що потрібно особисто на підконтрольній Україні території їх призначати. А виїхати з Енергодару майже неможливо.